Для тебе дурні. Друг і партнер. Особистим ви ділитесь? Льоха насправді він теж взагалі не супер відкрита людина. Всередині дуже тендітний. Чутливий. Так, чутливий. А як, от, скажі, от перехід на здоровий о, о, спосіб життя мечиться з тим, що ви бухаєте в пожежі. Зараз буде тур Україною, і я, скоріш за все, бухати не буду. Та ладно, що таке? Ну, не можна. А, ну, ми взагалі з Льошею зрозуміли, що треба трохи. Пригальмувати за цей рік ви, мабуть, що й не розлучалися. Мені здається, вже ми бліємо до друг друга.